Привіт, добрий день всім. Сьогодні Господь поклав на серце дуже важливу тему, до якої збираюся, певно, довгий-довгий час. І дав би Господь розслабитися тут з вами сьогодні і реально піти в місце, в якому ми зможемо бути з вами разом і бути з вами в перемозі. Дякую тобі, Ісус. Ти сказав в своєму слові, англійська мова каже, if any man speak, let him speak as an oracle of God. Як хтось говорить, хай говорить прямо від Бога. Також я зараз молюся, щоб я не говорив нічого від себе, а говорив тільки те, що Господь хоче сказати до вас. Сьогодні свіжа духова їжа прямо з небес. І то, як бути успішним в Царстві Божим. Дякую тобі, Ісус. Вся слава тобі за все, що ти робиш в нашому житті. Вся слава тобі за всі речі, які ти вже нам подарував, які даруєш і хочеш ще подарити до нашого життя. Ісус, прийде Царство Твоє і будь воля Твоя. Ти так навчав молитися, і ми так хочемо залишатися просто в тобі. Прийде Царство Твоє, будь воля Твоя, як на небесах, так і на землі. Також, наше завдання і наше зрозуміння. Перше, що маємо сказати, то є така сила в Царстві Божим, чи таке певне помазання, яке приходить, коли ми зустрічаємо з Христом. Приходить помазання, воно на грецькій мові називається екзузія. Окей, і слава Богу. Можеш молитися за помазання, незалежно в якому ти місці. Помазання – то щось, що прийде до тебе, чим ти будеш користуватись, чим ти будеш управляти. Є теж сила в Царстві Божому, яка від Духа Святого. Ця сила називається екзузія. І та сила називається, вибачайте, дунаміс. І то все, що до чого касається Дух Святий, це заміняється просто як динаміт, вогонь. І завдяки тому ми отримуємо Царство Боже тут, на землі. Може прийти вогонь, може прийти всяке знамена чудеса і так далі, і так далі. Ми розуміємо дунаміс. Це конкретна сила від Духа Святого. Але є теж щось цікавіше. Ну, для мене особисто, то коли починаєш працювати з Отцом, починає проявлятися в твоєму житті, починає проявлятися сили слави Божої. І то зовсім новий рівень, на який забирає нас Бог, який забирає цілого Христа по всій землі. І тут Боже Слово каже, на англійській мові знову скажу, «Give honor where the honor is due». Видай пошану там, де пошана належиться, і видай честь кому честь, а пошану кому пошана. Також я хочу теж зразу видати честь просто моєму духовому вчителю, яким є Ісус Христос, а фізично є в мене вчитель Давід І. Тейлор, то апостол зі Штатів, який є посланий служити цілу Христа по всій землі. Апостоли, як ми розуміємо, це п'ятогранне служіння, то ті, які дані нам до того, щоб ми зросли в повноту Ісуса Христа в нашому житті. Апостол, легко запам'ятати, то той, який обнімає всіх разом, всі пальці обнімає разом. Апостол, пророк, евангеліст, пастор і вчитель. А апостол обнімає всіх разом. Також, такий коротенький вступ. І практично, щоб ми не говорили якісь абстрактних речей, але реально практично говорили за те, що Господь хоче робити в нашому житті, і як бути благословенним, як бути блаженним. Сила слави Божої – то щось, що приходить до нас яко power to prosper others, яко сила, щоб бути благословенням для інших або принести фінансове, фізичне, матеріальне помноження в інших людей.
I тепер наше свідоцтво, до чого нам то потрібне і як в тим ходити. То все почалося від пригоди в моєму житті в 2011 році, коли дав мені Бог прийняти Ісуса як цара і спасителя моєго життя. До того часу в мене було життя таке світське, життя в світі, де, можливо, хто знає, хто ні, був у мене час бути, як ви то кажете, лікарем, бути реабілітологом, бути фізіотерапевтом в займався фізіотерапією в Лондоні. І там теж дав мені Господь просто працювати з, ну, з всіми, скажімо, цікавими людьми того світу, зі всіми царами того світу. То була така пригода, де дано мені було побачити, як працює світ, чим займається, які там є умови, як вони рухаються і хто чим займається. Після того дав мені Господь залишити все і приїхати в Польщу, а з Польщі, я прийняв рішення піти за Богом повноцінно, залишив все, що в мене, і без нічого, продаючи все, дав мені Бог зробити кроки на Україну і на Україні шукати живого Бога. Коли дав мені знайти себе, почали проявлятися певні речі в моєму житті, і не завжди від самого початку було це свідоме. Просто робив Господь певні речі, і я вчився крок по кроку, як працює Царство Боже до сьогоднішнього дня, вивчаю, і не хочу сказати, що я вже встиг, і я вже заїхав в то місце, де треба бути. Ні, повноцінно далі навчаємося ходити з живим Богом тут, на цій землі, і я розумію, що ми це будемо робити до кінця життя і в вічності. Також, щоб не впасти в ніяку гордість, та такий круткий вступ до того всього, і практичні речі, як ходити з Богом фізично через віру. Коли бачимо учнів Христа, апостолів, вони просто пішли за Богом повноцінно, вони залишили все. 3,5 роки ходили за Богом, вони залишили бізнес, залишили всі фінанси, а коли він вже встиг їх навчити, деколи пару речей, і дав їм своє помазання, свій авторитет і влада, і коли послав їх, сказав їм прямо, нічого не брати, навіть кошелька і грошей. І тоді почалося відбувати в їхньому житті певне знамена чудеса. Вони вийшли в місце, в котрим змогли просто бути благословенням для інших. Як то каже Павло, не маючи нічого, я зміг бути благословенням для всіх. Став для грека греком, для єврея євреєм і благословляв всіх, хто просто входив йому в дорогу. Тепер, практично, є в моєму житті люди і свідоцтва, які дуже можливо буде дивитися то відео пізніше, і вони самі можуть вам сказати, що після моїх молитв, просто вони стали успішні. Вони стали благословенням. І так, як каже Буття 12:6, стали благословенням, щоб бути благословенням для інших. Як це відбувається? Прямо з віри, через віру. З ласки через віру. І ми розуміємо теж, що принципи Царства Божого, вони працюють незалежно для тих, хто рухається вірою. Вони теж можуть працювати, певні принципи можуть працювати для невіруючих. І тут може бути нам дивно і стидно, коли невіруючі люди починають рухатися в тим, що було дане Сином Божим. Тепер, я маю сказати вам свідоцтво, потім будемо давати всі пояснення. Є люди, які стали успішні, і далі
вони продовжають бути успішними і бути благословенням для інших, і коли зайшло певне помазання чи певна сила слави Божої на тих людей, вони стали успішними, а як самі кажуть, просто нічого вдома не було. Ну, можливо, що в ніхтрих не було теж і вдома. Є такі, які кажуть, що занім я прийшов до їхнього життя, вони були просто... В них не було що їсти. В них не було що їсти, і завдяки тому, що в них не було що їсти, Господь дав мені, клав на моє серце, просто молитися іменно тут, в людей за Україні, в Україні, молитися за те, щоб вони стали просто успішними. Тому що, бачите, коли я бачив їхне серце, і то, як вони хочуть іти за Богом, а не хватає на підставові речі, просто моє серце десь було з ними повністю. І я залишав все, щоб просто молитися і принести до їхнього життя правдиве, справжнє Боже благословення. Так, як каже Павло, не маючи нічого, може бути благословенням для всіх. І я вам ще скажу так, не треба мені бути мільйонером, щоб Бог через молитви з тебе зробив мільйонера. І ти не мільйонером для себе, але мільйонером для тих, котрим потрібно Божого благословення і допомоги. Не егоїстично. Тут не йде за егоїзм, тут не йде за егоцентризм, то йде за те, щоб то реально став благословенням для інших людей. Як може стати благословенням для інших людей і вийти повноцінно в служіння, як тебе не хватає від першого до першого? Як тебе не хватає на їжу? Хіба що в тебе покликання, як в Павла, і ти маєш навчитися, як терпіти біди, бідність, і як бути багатим. Тепер, як те певне свідоцтво відбувається в моєму житті? Просто через співчуття молюся за людей, і вони стають успішними. Вживаючи Слово Боже і стоячи на Слові Божому, Бог дає нам все. В моєму житті воно почалося від дуже простенької ситуації, коли я можу дати приклад з Лондону. У Лондоні були в мене два служіння, дві церкви, в яких Бог поставив мене на служіння. Єдне молодіжне, друге ще якесь інне, молитовне. І теж переводилися там курси Альфа. І підійшов до мене певного дня служитель і каже: «Міша», вони кажуть «Майкл, ми би хотіли тебе поставити на місіонара, на служіння в десь в якійсь азіатичній країні». І то був служитель, який прийшов до мого життя через служіння Райнгарда Бонке. Бонке – один з найбільших служителів на землі, як я бачив світ, евангеліст. І я мав щастя попасти в руки служителям з його служіння, які служили з Бонке 25 років в Африці. Тепер, як і що відбулося? Потрібна мені була машина, і просто Господь поклав мені на серце Боже Слово і свідоцтва інших людей. Коли я читав книжки і дивився на свідоцтва інших людей, я чув всі прекрасні свідоцтва з Америки, зі Штатів, де люди отримали, наприклад, машини. Ну, я таке чув, такого ніколи не бачив раніше. І певного дня просто вже терміново потрібна була машина, тому що дуже складно було рухатися по Лондоні, рухатися в тих всіх місцях, де потрібно. Дуже складно було вже то все разом робити. І я кажу: «Боже, я можу їздити тими всіми маршрутами і метрем, але як ти можеш мені дати машину, то я прошу тебе машину таком простеньким, щоб я міг просто служити». І разом з тим прийшло до мене слово Філіппіян 4:19: «Ти заспокоїш кожну мою нужду за свого багатства в славі в Ісусі Христі». І дав мені був повторити, певно, то 1000 разів на всіх зрозумілих мовах, на польський, на український, на англійський. Аж воно до мене прийшло. Я просто повторав: «Ти заспокоїш кожну мою нужду за свого багатства в славі в Ісусі Христі».
не з моєї роботи, не з того, що я отримаю щось від мого родного батька чи сім'ї, але з Твого багатства в славі в Ісусі Христі. Атмосферу на землі єст. Кисень, атмосферу на небесах єст. Слава Божа! І Ти зі свого багатства в славі в Ісусі Христі заспокоїш кожну мою нужду. І амінь. І просто через деякий час прийшла віра на серцю, в серцю народилося щось, що Боже Слово на англійській мові каже, that the faith is a substance. Що віра є субстанцією. Вона може так субстанцією бути, як вода. Вона може бути реально фізичною субстанцією. Ну, Боже Слово так каже на англійській мові, оригінал каже, що віра є субстанцією. Я повірив це і реально відчув в моєму серці, якби щось відбулося, якби щось вийшло в моє серце, якби такий приємний гел, як любов в гелу, як фізична якась субстанція, якби віра стала фізичною субстанцією. І я відчув в моєму серці, так, єст, воно вже в мене єст. І може 2-3 дні пізніше подзвонили до мене трьох людей, один в пророчому служінню, і двоє теж таких служителів. І вони сказали, Міша, ми їхали через Лондон, і Бог поклав нам серце купити ту і ту машину. Ми так зробили, і це машина для тебе. Господь сказав, що це для тебе. Привізти тобі додому, чи прийдеш до нас відібрати цю машину? Я перший раз побачив, як Господь просто подарував, дав мені прямо в руки машину. Після того та віра була ще більш горяча, ще більш сильніша, моцніша. Господь забирав мене фізично в різне місце, в духу, переставляв мене в різне місце, на різні континенти. І та віра стала ще більш моцніша. Разом з тим, треба було бути благословенням для інших, для сім'ї і для інших. І Господь давав мені на серце молитви, щоголення за Україну і тих, яких нічого не було. Багато свідоцтв, єдно може з них, де людина, вся сім'я каже, просто ну, не було що їсти. І все почалося від молитви, просто молитви вдома. Запросили мене до себе, там були дві чи три такі віруючі команди, якісь сім'я. Господь зробив своє знамена чудеса, висвободив слово, висвободив зцілення, висвободив слово, об'явлення 5.12, я скажу знову на англійській мові. In him we have power, riches, wisdom, strength, honor, glory, blessing. Сім благословінь, які можете побачити в об'явлення 5.12, там є як сила, багатство, мудрость, power, riches, wisdom, strength, витвалість, честь, слава і благословіння. То більш-менше добре, щоб ви теж добре, то файно досліджили собі, і теж в оригінале, як воно написано, що там для нас такого цікавого є, в об'явлення 5.12. Разом з тим, коли сім'є, за яких дано мені було помолитися, говорити свідоцтво саме, то не я говорю, вони це говорять, що вони просто рухаються в тим благословінню, в тим помазанню. Посередніший день, це було 2017 року більш-менше, і вони так говорять, просто свідчать, що вони рухаються в тому помазанню по сьогоднішній день. І вони теж благословені для інших. Там, де вони, там просто шириться Царство Боже. Наша молитва була заснована на слові, на довірі. І моєму питанню до них, чи там, де буде їхній бізнес, їхнє фінансове забезпечення і Царство Боже, чи вони реально будуть ширити Царство Боже? І там, де вони стануть їхня нога, чи буде реально евангелізація, чи може буде якісь групи молитовні, і то все, що Господь хоче, чи може якесь служення вже як групи ціла Христа, чи як церкви, чи як місії, в будь-який можливий спосіб просто ширити Царство Боже. Вони погодилися, і завдяки тому ми помолилися тим коротким молитвом, благословінням,
i того, щоб Господь приніс в їхнє життя все, що їм потрібне до виконання Божого цілу тут на землі. Так сталося, jedna сім'я і кожна людина з них усіх сьогодні є успішна. Я не буду говорити, хто такий і який, але вони самі знають, що просто стали успішні і по сьогоднішній день вони просто стали мільйонерами і рухаються в Божому благословенню. І це не одна людина і не одна сім'я. І вони всі добре знають, хто, як і коли. Завдяки тому я теж можу молитися за ваше благословення. І тепер йдемо до такого місця, що тут важливо знати і розуміти, як працює царство. Є такий природний закон, чи природня умова, чи природне правило в Царстві Божому, яке каже закон жертви і сіяння. Сіяння і жертви. То, що посіяєш, то пожнеш. І тим правилом може користуватися кожна людина в світі. Чи вона віруюча, чи вона не віруюча. І тут важливо просто розуміти, що незалежно від того, чи ти віруючи чи не віруючи, можеш і треба користуватись тим, щоб вийти повноцінно в Боже царство і бути благословенням для інших. Як це може відбутися в твоєму житті? Коли сіяєш їжа, пожнеш їжа. Коли сіяєш фінанси, пожнеш фінанси. Коли сіяєш любов, пожнеш любов. Кожне пожне ведлук свого насіння. Не можна сіяти любві, щоб зібрати фінанси. Або сіяти дружби, чи сіяти їжа і зібрати любов. Кожне насіння по своєму порядку. Це важливо зрозуміти, це перше. І може це зробити кожна людина, незалежно, чи вона віруюча, чи не віруюча. Кожен з нас може сіяти. Щоб насіння зросло, потрібне є певні умови, потрібне є певні умови, які мають відбутися. Наприклад, ми знаємо, якщо ми сіяємо пшеницю, потрібний є час, потрібна є земля, потрібна є вода, потрібно є сонечко. Все воно потрібно до того, щоб ми зібрали урожай. Тепер кожен може це зробити. Дуже важливо то дивитися так, як Господь дивиться на нас, як Він дивиться на нас. Він дивиться на нас і дивиться на наше серце. Коли Він дивиться на наше серце, то Він хоче дати тобі згідно з твоїм серцем. Наприклад, блаженні чистого серця, бо вони Бога будуть бачити. Блаженні, смиренні чи лагідні, оригінал каже, так як Мойсей був найбільш лагідним чоловіком на землі, бо вони спадкують землю. Блаженні, лагідні, бо вони спадкують землю. Бачиш, потрібно бути лагідним, щоб спадкувати від Господа землю. Також потрібне нам конкретне серце, яке дасть нам результат. Смиренне, лагідне і покірне серце. Тому що Господь не хоче, щоб ми впали. Для Нього важливе серце. І коли ми будемо сіяти з серця повного любові і в мотивації, мотивовані радістю, тоді ми пожнемо 30, 60 і 100 разів. І того вам всім бажаю. Плюс маємо розуміння, що реально муже Боже, на яких дав мені Бог дивитися від маленького бебіка в Богу, я бачу, що може Боже сіяє все, хоча ж би раз в рік.
Я намагаюся жити з 1% того, що приходить до мене. І хочу сіяти 99% всього, що приходить в мої руки. Поки що дай мені, Господь, сіяти до нуля кожного місяця. Я йому довіряю повністю, і все, що в мене є, сіяє в Царство Боже. Неоднократно вас, які будете дивитися ту передачу, той подкаст. Хто знає мене, то знає мене. Також розумійте, Бог дивиться на серце. Коли ми сіяємо в любові і в радості, в любові, радості, тоді ми пожнемо плоди. Як ми це зробимо релігіозно, релігійно, просто автоматично, не задумуючись над цим, но воно не вийде. Також, будь ласка, продивляйте своє серце, для чого ви робите речі, як ви робите речі. Коли приходить до мене Бог особисто, лицо в лицо, просто каже до мене прямо. Я дивлюся, що ти робиш і як ти це робиш. Для Бога дуже важливо, щоб ми робили речі так, як Він хоче, згідно з Його волою, згідно з Його баченням, зрозумінням, мудростю, згідно з Його призначенням. Тепер, як вам вийти практично в те речі? Ми поговорили з вами зараз за натуральне правило, натуральне правило сіяння і жнівання. Це може зробити кожен. Хочемо сіяти, тому щоб не було в нас пустоти. Щоб не було, щоб завжди було в нас якесь насіння, яке ми посіяли в конкретний ціль, і завжди на певен час нашого наступного тут сезону, наступного окресу, наступного часу з Богом просто було посіяно якесь насіння. Так, є теж надприродний закон або надприродне правило, яке працює в Царстві Божому, то є те, що ми з вами говорили. Сподобалося батькові нашому дати вам царство. Луки 12:32. Сподобалося батькові нашому дати вам царство, розумієте? Сподобалося батькові дати вам царство. Як то має відбуватися? З ласки через віру, через Божу благодать і його і віру в те, що робить Бог в вашому житті, можемо зробити щось з нічого. Щось з нічого. З Богом все можливе. Матвія 19:26. Самі не можемо нічого, але з Богом все можливе. Все можливе. Без мене нічого не можете зробити, каже Ісус Христос. Але з Богом все можливе. Я молюся за вас. Хай Господь дає вам мудрость, знання, зрозуміння. Сім духів Божих з Ісая 11:2, який каже, що зі мною чи з живим Богом просто приходить сім Божих духів, які приносять в першій черзі, коли приходимо до Бога, приносять вони мудрость. Тому що якби ми рухалися в мудрості Божій, до того часу в нашому житті були б плоди, добре плоди. Не може добре дерево давати злих плодів і зле дерево давати добрих плодів. Не може грушка давати оріха, чи оріх давати грушки, чи яблучка. Не може. Тому якщо в нашому житті поки що ще нема добрих плодів, то потрібно нам подивитися, яке це дерево і яка це мудрость. Бо якщо це мудрость Божа, то будуть в нас добрі плоди. Але якщо мудрость цього світу, то мудрость цього світу, Якова каже, послання до Якова, вона є просто демонічна. Мудрость цього світу є демонічна. Мудрость цього світу зв'язана є з бісами, з демонами, з духами, поднебесними духами злоби. Як це розуміти? Коли людина починає рухатися в мудрості Божій, наприклад, візьмемо одну тему – одруження.
Коли світ хоче одружитись, що вони роблять? Беруть собі, вибирають собі жінки чи там чоловіка майбутнього, когось, якогось партнера. Починають вони жити разом, пробувати, як воно їм і чи їм добре, друг з другом. Вони собі там всього спробують. А разом з тим всім, що вони пробують, і фізично, і духово, і душевно, просто людина попадає і стає одержима. Для чого? Тому що просто бути інтимно, секс out of marriage, секс, який не є не в одруженню, просто людина зразу стає одержима. Тому мудрість того світу завжди заведе нас в якийсь місце, в якийсь тупик, в якому ми просто будемо мати проблеми з бісами. Це був тільки один приклад, щоб ви прекрасно зрозуміли. Мудрість того світу є просто демонічна. Концем такої мудрості є місце, в якому людина стає одержима, яке має дочинення з бісами. Також це мудрість світу, але мудрість Божа є понад все лагідна, чиста. То є мудрість Бога. Понад усе чиста і лагідна. І як ми будемо користуватися мудростю Божою, то в нас буде так, як книжка пише. Ісая 11:2 каже, що відбулося в житті, наприклад, Соломона. Я не кажу за його особисте життя, а за його служіння. Поки що. Зайшло на нього дух зрозуміння, дух знання, дух зрозуміння і дух мудрості. Він попросив у сні від Бога конкретний дар, попросив зрозуміння. Бог дав йому зрозуміння і мудрость. Це два Божі духи. Ми бачимо Ісаї 11:2, ще раз нагадує, написано, що Дух Святий приходить і приносить з собою духа мудрості, розуму, ради, лицарства, страху Господнього і духа знання. Сім Божих духів, які приносять щось з собою до нашого життя. Коли ми приходимо до Бога, реально ми стаємо в місцю, в якому ми можемо відібрати першої черзі мудрость Божу, якої нормально в світі нам не вистачає і її нема. Ми можемо бути мудрі в Богу і зростати в повності мудрості. Повнота мудрості, дивіться на Колосан 1:9, написано, щоб ми сповнились в познанні Божої волі для нашого життя. Я тут добавлю особистого і служіння чи бізнесу. Ну, чимсь будеш займатися. Щоб ми сповнилися повнотом в познання Божої волі для нашого життя в повній мудрості. In all wisdom. All wisdom. Є таке місце в Богу, яке називається all wisdom. Не тільки мудрость, як wisdom, але all wisdom, повнота мудрості. Також нам потрібно сповнитися з познанням Божої волі для нашого життя, в повній мудрості Бога і духовим зрозумінням. Духовим зрозумінням. Треба нам реально глибоко дивитися на речі і судити духово, не плотсько. Написано, що духова людина буде судити все, але вона сама не буде суджена. Так ось розумієте, ми маємо два якби рівні в духовому царстві, де ми можемо мати зрозуміння за фінанси в царстві, чи то як бути благословенням для інших. Ми поки що говоримо, як бути благословенням. Я трошки сказав свідоцтво, як отримати від Бога через Боже Слово і віру. І разом з тим прошу вас зрозуміти теж, що то не на особисте ваше якісь витрати і так далі. То просто до того, щоб сам живий Бог міг ширитися через вас і Царство Боже завдяки вас. І ми зараз намалували дві речі, два поверхи якби. Перший – натуральне право, яке є правилом, яке працює для всіх. Сіяння і жнівання.
Дуже важливо розуміти, що це має бути в мотивація мудрость, мотивація радість і любов. Другий момент, трошки може бути абстрактний для ніхтурих, це момент, коли ми через віру приймаємо то, що сподобалося батькові нашому дати нам царство. І як ми розуміємо, що ми є цар і священник, так як об'явлення 1.6 написано, тоді ми розуміємо, що тобі на голові є корона, завдяки чому, як ти вийшов в царство, можеш користуватися всім, що в Божому царстві. Якщо ти росли в царстві. Хіба що ти ще дитина і зростаєш в Бога. Окей. Може бути три речі. Baby, babes in Christ, яко новонароджені дітки таке маленьке, яке тільки кормляться просто молоком. Можеш бути дитином і можеш бути Сином Божим, повноцінно Сином Божим. І так ми розвиваємося в Богу. І ростемо, аж написано, як наш вік буде 18 років. І коли в наш вік буде 18 років, тоді ми розуміємо, прийдемо до місця Божого благословення, в якому будемо могли користуватися повноцінно усім, що доступне в Царстві Божому. Бажаю вам всім стати синами Божими. Тоді реальна, справжня сила Божого Царства прийде до вашого життя. Прийде влада і панування буття 1.26. Сотворим людину на нашу подобу, хай панує. Хай панує над всім, що сотворила Божа рука. Хай панує. Господь хоче дати вам панування. І то є місце, в котором слава Божа зайде на вас і ніколи вас не залишить. То є реальна зона, в которой все можливе. То місце Сину і Цурко Божа, в котором все можливе. Все. З Богом все можливе. Це сказав Ісус Христос. Він мав на увазі все можливе. З живим Богом все можливе. Також розумієте, з живим Богом все можливе. Матфія 19:26. Тепер як ми можемо вийти в місце, щоб бути благословенням для інших, і як то все скласти разом. Матвія 6:24-35 каже за то, що не можемо служити двом царам, двом панам, бо одного будемо любити, другого ненавидити. Не можемо служити Богові і мамоні. Також ми хочемо вийти в місце, в якому ми будемо служити живому Богу і його любити. Коли говорить до нас мамона? Мамона, написано, говорить через 5 речей. 5:5:5. Каже так. Не думайте за те, що їсти, що пити, що вдягнутись. Не думайте за життя, ані за своє тіло. Якщо не будемо думати за тих 5 речей, мамона не зможе до нас говорити. Коли дзвонять до мене люди з проханням, просто з просьбою молитовною, щоб молитися за них, тоді вони просять так: Міша, помолися, треба то і то і то. Я кажу завжди, нічого тобі не треба. Єдно, що треба, то зустріч з живим Богом, з лицем самого Бога. Зустріч з Ісусом Христом. Коли зустрінешся з Ісусом Христом, все інше буде тобі додано. Написано, шукайте Царства Божого, а все інше буде вам додано. Шукай найперше ліса Божого, а все інше Він тобі додасть. Не написано, що треба десь тобі бігти і шукати собі дружини, шукати собі машини і гараж, і то все. Нічого не треба шукати собі і додавати собі. Потрібно шукати Царства Божого, лиця Господнього, а все інше Він тобі додасть. Не треба нікуди бігати. Може бути в одному місці, перебувати з Богом, а Він тобі все додасть. Це важливо то познати, розуміти. Як говорить мамона, як говорить Господь. Коли ми вже цим будемо, то вже стане наше в Царстві Божому.
I my budem дивитися, як каже Боже Слово, дає подсказки, дивитися на птахи, дивитися на лілії. Коли ти дивишся на птахи, вони не сіяють, не жнивають, вони не працюють, а Господь з ними піклується. Так само лілія вдягнута багато краще, чим Соломон. Також не думайте за життя, за те, що їсти, що пити, що вдягнути, і за своє тіло. Там написано на українській мові «не журіться». Оригінал каже «не журіться», каже «не беріть думки, не беріть думки від мамони за те всі речі, просто не думайте за це, а Господь вам додасть». Дивіться на птахи, Господь вам додасть. Як ця основа є в вашому житті, тоді Господь може відкривати більше речі і дати прямо з небес, просто прямо з небес, так як Він просить нам молитися. «Прийде царство Твоє, будь воля Твоя, як на небесах, так і на землі». Коли ми вже будемо стабільні в тих малих речах і не будемо журитися, думати за те, маленькі речі, і в кінці ми зробимо Бога великим Богом, а не маленьким Богом, правдивим Богом, який дає нам забезпечення, а не Богом, з якого сміються всі люди і кажуть, де твій Бог? Тобі не хватає від першого до першого, де твій Бог? Коли ми вже не будемо журитися за те всі речі, переживати, і в нас то все буде, і то буде тест до того, чи Господь може дати в наші руки великі речі, яких світ ще не бачив. Великі фінанси і велике забезпечення на то, щоб принести все, що на небесах, на землю, щоб ширилося Царство Боже. Щоб ми не приліпимося до того, що Господь хоче дати принести на землі через наші руки. Щоб ми не вкрали з бізнесу Отця. І маючи те чотири речі, про які ми говорили. Єдно, ми говорили за натуральний закон, сіяння і жнівання. Два, ми говорили за те, що сподобалося Отцю дати нам царство. Потім ми говоримо за те, щоб не думати за речі, не думати, так як говорить до нас мамона, і намагається вкласти в наш ум постійну журбу і тривогу за те, щоб думати за те, що їсти, що пити, що вдягнутися, за життя, за тіло. Не думайте за це, будете вольні, дивіться на птахи, дивіться на лілії. І з другої сторони прийде до нас надприроднє забезпечення, надприродні речі, які Господь хоче дати прямо з небес, тут на землю, щоб ширилося Його царство. От то такий образ, така картина. Тепер практично дуже багато свідоцтв того всього, я вам сказав тільки кілька. Надію, що може наступним разом будемо говорити свідоцтва, більше свідоцтв. І тепер ще наступна реч, яку до того маю додати. Для чого нам потрібна десятина? І для чого нам потрібна ця речі? Десятина – це не закон старотестаментовий, старий завет, це не новий завет. Десятина – це закон або правило вічне, яке відбулося перед тим, як відбувся старий завет. Старий завет від Мойсея. За ним був Мойсей, Авраам віддав десятини Мельхізеку, який не має ні початку, ні кінця, ні мами, ні тати, ні початку, ні кінця. Розумієте? Це вічне правило, яке працює завжди, чи хочеш, чи не хочеш, незалежно від Старого і Нового Завету. Вічне право. І коли Авраам віддав, то решта, то все, що в нього було, було благословене. Там теж велика тайна. Авраам взяв і віддав з того, що він отримав у війні. Що він взяв? Він взяв речі, які належали до інших богів. Як ти хочеш, щоб твої речі були благословені, потрібно видавати десятини хоча б завдяки тому і по то, щоб 90% того, що в тебе було благословене. Тому що Авраам віддав десятини з того, що належало іншим богам. Можливо, якесь золото, срібро, може якісь інші речі, які були посвячені іншим богам, ідолом. І щоб воно було очищене, він віддав десятини Мельхізедеку, який прообраз Христа. Тепер ти, видаючи десятини до мужа Божого, ти чи там, де кормишся, десятини видаємо там, де ми кормимося, там, де наш батько духовий, там, де наша духова сім'я. І чому то таке страшне? Павло сказав, що такого страшного, як я сіяю у вас духове, ви не можете сіяти в мене матеріальне? Що таке страшне? Чи ми бачимо солдатів, які йдуть на війну за свої власні гроші? Що таке страшне сіяти в мужу Божих? Що таке страшне сіяти в місіонерів? Що таке страшне давати на просто Божі діла і бути благословенним? І я завжди кажу, не мусиш бути благословенним. Направда. Не кожен буде і не кожен має бути благословенним.
To, що відбувається зараз, просто розвернулося до гори ногами. Замість служити на Божих мужів, замість давати в місії, давати в те всі місця, то люди кажуть, наприклад, буду тобі казати, а йди на роботу, чому ти не на роботі? Ти серйозно? Ізраїль не допускав собі таких речей. Вони все віддавали просто служителям по то, щоб вони могли просто бути благословенням для народу і служити. Коли ти так і говориш, направді немає зрозуміння і ніякої пошани до мужу Божого. Може ти щось хочеш? Отримати зцілення, звільнення? Щось напевно хочеш? Ну, бо так би не дзвонив. Так би не просив, щоб приїхати на служіння, послужити, помолитись, дати слово. Але ти щось хочеш. Ти хочеш від мужа Божого. Хочеш благословення. Хочеш бути успішним. Хочеш зцілення, хочеш звільнення. Хочеш знання, мудрості і зрозуміння, помазання і всього того ти хочеш. Але коли приходить до того, щоб пожертвувати, ну, є як є. Ти сам знаєш своє серце, і хай просто Слово Боже говорить до тебе. Чому це важливо? Тому що в Царстві Божим пошана, честь означає, що ми сіяємо. Десятина і пожертвування, десятина, що скажу, то тільки 10%, то не все. Я вам кажу, хочу віддавати 99%. І тому в мене виходить, тому що я просто сіяю все, що в мене є. І та куля намножається, як сніжна куля. Вона росте, росте, і я можу більше і більше дати, і дати, і дати, і дати. І бути благословенним на кожному місці. І тому, завдяки тому, між іншими, просто між тим всім, Господь благословляє і дає просто виконання своєї волі до мого життя. То не заважає мені бути благословенням і молитися за благословення інших людей. Дуже багато таких свідоць на кожному кроці. Там, де війду і просто молюся за людей, так як Господь хоче. Просто Він благословляє фінансово, благословляє в кожній можливій сфері. Зразу. Зразу, і це видно, і то і за такі речі свідчать просто люди, які мають зі мною зустріч. Я можу це тільки зробити повноцінно і сильно, тому що потрібно видати пошани там, де пошана, і честь кому честь, і реально, просто коли молюся за вас, моляться за вас команда молитовників в Штатах, я являюся частиною служіння з штату, де є більш-менше 80 служителів на цей момент, які моляться 24 години в день, сутки, моляться просто за людей по всьому світу. Можна, є номери телефону, можна дзвонити, просити молитви, і просто Бог робить своє знамена чудеса. За мною стоїть теж служитель, який називається апостол Давід І. Тейлор. Це служитель в Штатах, якого Господь показав мені особисто, і ми почали просто мати контакт, він молиться за мене, і так далі, і так далі. Також нічого тут не роблю я, все робить Ісус Христос, і реально молитовниці, які в мене є ласка, що вони просто моляться за мене, і стоїть за мною муж Божий, який реально тримає мене в молитві, і коли все добре з його особистої зустрічі з Богом, іде на мене, а через мене іде на вас. Важливо це знати, і пошана, так направде, жертвування, пожертвування, і те всі речі, коли приймаєш пророка як пророка, нагороди пророка отримаєш. І те всі речі просто плинуть до вашого життя тільки завдяки тому, що працює духове правило. Віддавання десятини, пожертвування і сіяти насіння, то є конкретна реч, яка становить о твоїй пошанні до мужа Божого. Не тільки ти щось собі там хочеш і щось собі бажаєш від мужа Божого, задурно, ну бо як? Не будемо брати фінансів за молитви. То не фінанси за молитви. То означає твою пошану і рівень твоєї пошани і твої, яка в тебе честь до мужа Божого. Чи ти дозволиш просто йому
rozumiesz, ruchati się za wszystkie swoje finanse, czy ty realno chcesz żertować, szerzyć Carstwo Boże i podkluczati się do tego, co robi Gospodź na ziemi. Є такі люди, які вийшли повноцінно в Царство Боже і хочуть служити full time, на повне всі свій час віддають Богові, щоб служити йому і бути з ним. Також ми маємо мати зрозуміння, що це нормальна пошана, коли ми просто видаємо пожертвування, так як Боже Слово каже. Ми можемо теж сіяти насіння, і коли ми сіяємо з вірою насіння в Царство Боже, в мужа Божого, тоді в нас теж виросте те, що ми сіяємо. Сіяємо фінанси, виростуть нам фінанси. І так ми бачимо, і так воно є. І в моєму житті, і в житті тих, хто за мене молиться. Є ситуація, де ми бачимо, що 5 тисяч доларів міняється в таке нуле, що навіть тяжко повірити. Повстають фірми, повстають ідеї з небес, які просто приходять до тих людей, які просто сіяють в життя мужів Божих. Також я за вас всіх заохочую, щоб сіяти не в мене, а сіяти в служіння Давіда Тейлора, сіяти в служіння апостола Давіда Тейлора, який є моїм отцем духовим, який просто реально допомагає людям по всій землі виходити напряму з зустріч з Ісусом Христом. Мільйони, мільйони людей мають зустріч з живим Богом завдяки Його служінню і завдяки тому, що Він просто стоїть постійній молитві за тебе і за мене. Також будь блаженний, зрозумій. Тут на кінці того подкасту я дам просто, буде розписане місце, де знайшли. Будьте блаженні. Все буде розписано, як сіяти, як пожертвувати. Будьте блаженні, залишайтеся блаженним. Люблю вас і благословляю. То, хто буде сіяти, вже благословляю. Боже, ти знаєш, хто має на серцю сіяти, хто має бути партнером молитовним, хто має бути партнером фінансовим, хто має бути партнером служіння. І того служіння, яке проводиться для тебе в моєму житті, і яке я роблю для тебе, і того служіння, яке в Штатах, по всьому світу, можете сіяти і ту, і ту, і будьте успішним ви всім, що сіяте, хай воно помножиться 30, 60 і 100 разів. Будьте блаженні, залишайтеся блаженними. Доброго дня!